Трохи ми з вами перейдемо на болото, поговоримо про плани російських окупантів. Нічого їм толком то й не вдається. Так, от хотіли вони цими атаками на енергосистему, на цивільну інфраструктуру, хотіли вони нас налякати, але не виходить це в них. Воно нас лише злить і засмучує, що це трапляється з нами. А коли ми злі та засмучені, ми допомагаємо нашим силам оборони. Я принаймні дуже на це сподіваюся, тому що тільки вони є управою, так, на наших ворогів, але там незабаром буде річниця цього повномасштабного вторгнення 24 лютого. Не знаю, як ви, а я пам'ятаю той день ледь чи не похвилинно. На жаль, один з найважчих днів у житті, мені здається, кожного українця та українки. І ми знаємо, що наші вороги, вони дуже сильно люблять символізм, і саме тому 22 лютого Владимир Путін буде виступати з якимось там загадочним посланням. Що в цьому посланні буде, спрогнозувати важко, але, мабуть, пишатися тим, що вони десь там якийсь кущ чи одну хату в селі, де три захопили, ну, таке собі. Тож, мабуть, знову будуть брехні і знову будуть верески про те, що воюють з усім світом. Весь світ проти них, весь світ проти них, вони такі одні гарні і пухнасті, а весь світ чомусь на них злиться. Ну, от цікаво, чому. Ну, Кремль після послання Путіна планує провести мітинг-концерт у Лужниках. Про це повідомляють російські ЗМІ. Передбачається, що у заході візьме участь сам Путін. Звучить дуже смішно. Цікаво, чи там буде куленепробивне скло, чи, як іноді полюбляє говорити Кирило Буданов, чи там будуть двійники Владиміра Путіна, або, може, заздалегідь запишуть, або, може, знову звернення обірвуть. Ну, коротше, люблять вони таке. Студентів закликають працювати волонтерами за їжу. От вона, великая і сильная держава, где все поддерживають своєго президента. Ніхто не хотів би на такий концерт потрапити, ну, але за їжу, знаєте, для росіян їжа, ну, це як валюта, принаймні, швидко буде, тож їх, мені здається, там збереться чимало. Минулого разу хот-доги роздавали. Цікаво, які похльобки запропонують різноробочим цього разу. Я нагадаю, що попереднього разу, коли влаштовували оцей путінг, мітінг, чи як вони там це називають, бюджетників і студентів зганяли не лише з Москви, а й з найближчих областей. Запихали в автобус і просто везли. Знаєте, як худобу то везуть на обій, так їх в автобуси позапихали і погнали в Лужники. Дуже багато зібрали таким чином людей, а на заході були заборонені прапори Євросоюзу і України. А сам Путін виступав у пуховику свого улюбленого бренду Loro Piana за майже 1,5 мільйона рублів. Оце він там буде стояти і казати: дорогі росіяні, затягуємо тугіше пасочки, так нас чекає довгий період. Дідов, може, згадає, про на Берлін пожартує, не знаю, чим він там ще буде займатися, і буде стояти у пуховичку фірми, яка коштує стільки, скільки деякі росіяни за все своє життя не заробляють, але росіянам відчаюватися не треба. От, наприклад, бурятам приносять моркву, капусту. Дрова. Дрова. Ну, просто там пуховиком ситий не будеш, так? А картопля, якісь там хлібини, шуби, які привезли вдовам, а потім їх забрали. Це друге. В них там просто розпотіл. Путіну все, іншим нічого, але чомусь, попри те, що нас це дуже сильно дивує, так, дуже сильно викликає огиду, росіяни до цього ставляться абсолютно спокійно, їм таке життя підходить, коли фюрер їхній стоїть на головній площі і розповідає щось там, розказує у другому одязі, маючи низку лікарів, які працюють над їхнім здоров'ям, усміхаючись, будуть знову ці їхні гойди, та, а інші росіяни не можуть там, я не знаю, вже комуналку оплатити, в кредитах застрягли, не пускають їх ніде в цивілізований світ, в різні країни, не продають їм цивілізовані бренди уже одяг, навіть деякі ліки не продають, але вони все одно терплять, все одно терплять. Терпіти – це їхнє покликання. Ну і, в принципі, їм не в перший раз
продовжувати терпіти. Вже навіть меми є такі, що тільки на Росії щось стається погане, вони збирають цю свою волю в кулак і терпім далі. Це все, на що вони здатні.